8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 256 українців померли від коронавірусу минулої доби. У шпиталили понад 1500 хворих. Загалом ковід діагностували майже у 12,5 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, Дніпропетровській, Черкаській та Запорізькій областях. З початку спалаху пандемії на коронавірус захворіли понад 570 тисяч українців. Скорочення працівників чи навіть закриття бізнесу після випробувань весняним локдауном та подальшим безгрошів'ям підприємці підраховують потенційні збитки від карантину вихідного дня. Чому на допомогу держави люди не сподіваються? Дізнавалася Марина Михайловська. Ще рік тому Дмитро мав прибуткову справу, будував плани з розширення бізнесу. Тепер же всі думки про те, як його зберегти. У мене фірма по производству металопластикових окон пострадала, вона, тому що покупательська способність різко у всіх упала, всі, хто хотів робити ремонти, прекратили це робити, всі почали економити гроші. Убитки – це 50% падає весь доход. Дмитро сподівався протриматися на плаву та зберегти колектив завдяки підтримці держави. Зібрав необхідний пакет документів, а це чимало. Малий перелік папірців, копії внутрішніх наказів про скорочення виробництва, довідка про сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за останні 6 місяців та ще низка відомостей. Після цього витратив кілька днів у живій черзі, аби їх подати. Отримана за 2 місяці компенсація вразила. 5 тисяч мені вистачило на те, щоб заплатити налоги. Ця компенсація – це всього лише капля в морі. Я би назвав це компенсація 5%. Убитка від карантину. Державну програму допомоги часткового безробіття запровадили ще у квітні, коли вперше оголосили карантин. Компенсація призначалася для підприємців, які були змушені припинити чи скоротити діяльність. Таких підприємців з квітня місяця було надано близько 5 тисяч підприємців саме з міста Миколаєва. І більше половини даних підприємців – це саме підприємці, фізичні особи-підприємці, які працюють без найму, тобто які працюють самі на себе. Окрім того, дана допомога вона дозволила відновити, зберегти 5 тисяч робочих місць. Допомога надається як ФОПам, так і підприємствам на кожного найманого працівника. Компенсація – близько 5 тисяч гривень на місяць. У нас всього 2% таких бажаючих, ми відмовляємо їм. Але це вже така ситуація, де ми просто не можемо надати цю допомогу. Чи там недостатньо відповідних документів в пакеті, чи просто ці підприємці не були платниками відповідного податку мінімального за 6 років. Від початку карантину в Миколаївській області на допомогу бізнесу витратили 60 мільйонів гривень. На наступні 2 місяці залишилося приблизно 10 мільйонів. У центрі зайнятості сподіваються, що цієї суми вистачить, хоча кількість заявників і зросте після запровадження карантину вихідного дня. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Ефективність ковід-вакцини від Pfizer – 95%. Про це компанія заявила після останнього етапу випробувань. За їхніми словами, лише 5% вакцинованих зможуть підхопити ковід-19. І це менше, ніж заявляли раніше. Світові авіакомпанії вже готуються до перевезення препаратів, та лише 15% заявили про готовність транспортувати вакцини від Pfizer. Адже для цього потрібна температура мінус 70 градусів. Утім, Pfizer уже розробив спеціальні контейнери для доправлення препарату. Кожен з них розрахований на 5 тисяч доз і не вимагає додаткових морозильних камер. Одне порушення режиму тиші з боку російських окупантів зафіксували на Донбасі. Біля Мар'їнки ворог застосував стрілецьку зброю. Атака не становила загрози життю українських військових, тож вогню у відповідь вони не відкривали. Від початку поточної доби вздовж лінії розмежування спостерігається тиша. Від початку війни на Донбасі досі невідома доля 69 бійців. Про це повідомили у кадровому центрі Збройних сил України. Загалом, за їхніми даними, за понад 6 років війни безвісти зникли 526 людей. З них знайдені 457. Пошуки решти тривають. Кіберполіція викрила шахрайку, яка ошукала в інтернеті понад 500 людей. Через майданчики оголошень жінка нібито продавала одяг і вимагала від покупців 100% передоплати. Після отримання грошей блокувала сторінку. Тепер аферистці загрожують до 8 років позбавлення волі.
Зерна правди. У Києві презентували онлайн-платформу, через яку всі охочі зможуть переказати кошти на створення музею Голодомору. Їх спрямують на зведення основної експозиції та внутрішнє облаштування музею. На презентації проєкту побувала Марія Кагал. Зерна правди – це платформа для збору коштів. На ній кожен охочий з будь-якої точки світу може пожертвувати довільну суму на будівництво другої частини музею Голодомору. Платформа інтерактивна. Зробивши внесок, ви відкриваєте одну віртуальну зернину, за якою криється ім'я та інформація про одну із жертв трагедії. Також проєкт має своїх амбасадорів, які популяризують цю ініціативу. Серед них акторка Ірма Вітовська, голова Української греко-католицької церкви Блаженнійший Святослав, а також співачки сестри Тельнюк. Це обличчя України. І люди повинні про це знати. Навіть якщо воно в сльозах, вони повинні знати, звідкіля і чому ці сльози. Це дуже важливо і для пам'яті нашої, і для пам'яті наших майбутніх поколінь. За проєктом передбачалося дві черги будівництва музею. Перший, всім відомий Національний музей Голодомору геноциду, звели ще 2008 року. А от роботу над другою чергою розпочали лише у 2017-му. Уряд взяв відповідальність за фінансування і за будівництво приміщення музею. Воно має бути завершено до травня 2022 року, а з травня 2022 року за рахунок коштів благодійників, меценатів з України і з цілого світу, за рахунок коштів, які ми зберемо на платформі «Зерна правди», буде творитися експозиція музею і облаштовуватися весь музейний комплекс. Відкриття музею планують на 2023 рік, до 90-ї річниці трагедії. Комплекс матиме 4 поверхи загальною площею понад 15 тисяч квадратних метрів. Щороку очікуватимуть до мільйона відвідувачів. В музейному комплексі будуть, зокрема, учнівські шкільні аудиторії, буде кінозал для демонстрації фільмів про Голодомор і не лише. Будуть інші суспільні простори для того, щоб це було місцем діалогу. Місцем діалогу про минуле і місцем діалогу для того, щоб там формувалася єдина думка, єдина позиція українців про наше майбутнє. Засновники та амбасадори проєкту впевнені, що наразі створення музею Голодомору та збереження пам'яті про трагедію українського народу має бути пріоритетним завданням країни. Відтепер кожен має змогу посприяти будівництву. Марія Кагал, Сергій Мясоєдов, новини телеканал Інтер. У стрибку через усе місто. Таке нині роблять трейсери. Хто вони такі? Що це за нове дозвілля, знає Вікторія Парфенюк. Мене звуть Джейсон Пол, і я займаюся паркуром. Таких, як Джейсон, називають трейсерами. Його хобі охоплює декілька спортивних напрямків – гімнастика, легка атлетика та навіть лазіння стінами. Паркур уже давно вийшов за межі вуличних розваг. Це заняття стало окремим видом спорту. Джейсон так захопився, що навіть зняв про нього кіно. Зараз ми перебуваємо на даху морського музею просто посеред Гамбурга, де знімаємо фільм про паркур. І це наша перша локація. У фільмі лише два герої – Джейсон і його телефон. Історія починається з того, що хлопець скидає смартфон з даху, і той потрапляє в жіночу сумочку, власниця якої пропливає на кораблі внизу. Тоді Джейсон намагається наздогнати незнайомку та повернути загублене. У кадр, окрім карколомних трюків, потрапляють історичні пам'ятки міста. Ми не випадково опинилися в Гамбургу. Обрали це прекрасне місто, тому що воно має різноманітну архітектуру та транспорт. Тут є водні шляхи з човнами, автобуси і цікаві дахи. І це просто дуже класне поєднання не лише для зйомок, але й для вдосконалення моїх навичок. Створення такого відео потребує ретельної підготовки. Джейсон вправляється в паркурі вже 15 років. Проте справжнім викликом для нього став стрибок з мосту в автобус. Це було найскладніше. Перше, ми мали встигнути добратися до мосту в потрібний час. Друге, це найбільший стрибок з найменшою площею приземлення. Для цього ми оплатили кілька місць, тож мені насправді було куди стрибнути. Зрештою, вдалося. Вигадувати нові трюки хлопця надихає унікальна архітектура. Тоді, каже Джейсон, вдається зробити те, що раніше ще ніхто не робив, і показати глядачам у своїй стрічці справжнє видовище. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.